Автобусних заправках нечуваний ажіотаж. Через інформацію про те, що на в'їздах в Київ не пускають бензовози, люди масово кинулися заправлятися. Раніше містом ширилися чутки, що планується масове закриття АЗС, щоб оголосити бензиновий бойкот активіста Майдану. Отож нині черги за пальним нараховують по кілька десятків машин і утворюють затори. Ажіотаж з усіх сторон. Тобто продукти не заїжджають в Київ, бензин перекривають. Метро не ходит, запасы должны быть. Вот стоим час уже. Пустили просто такое мнение, что завтра будут заправки закрывать, поэтому лучше заправиться. Мне просто говорят, что само, что бензина не будет. Чи закриються всі заправки? На деяких заправках ціни почали зростати. Однак найбільший власник АЗС в Україні Ігор Коломойський сьогодні у короткому коментарі закликав водіїв не панікувати, запевнивши, що жодна мережа його заправок закритою не буде. Перебої з пальним пояснюються тим, що бензовози не пускали в Київ, а наразі доступ відкрили. Однак кияни бояться і продовольчої кризи, і спорожняють полиці продуктових супермаркетів. Найбільше розбирають хліб, молочку та крупи. Ну я заметила, що дуже багато гречки покупають. І консерви. Ну все беруть. В основному м'ясо беруть, хліб беруть. На всякий случай, ніхто не знає, що там відбудеться. Люди дзвонять друг другу, говорять, якісь події странні відбуваються, і тому є определенний такий елемент паніки. У магазинах та на базарах ціни не зростають, але приїжджі продавці бояться, що завтра їх можуть не пустити продавати на ринок. Та поки у всіх харчів вистачає, і продуктовий ажіотаж українці створюють самі. На бензозаправках по 300 машин. Там якісь заяви про те, що мости перекриті. Я спокійно проїхав, і люди не повинні панікувати, змітати всі там товари з полиць. Насправді вони повинні зрозуміти, що сьогодні вирішується доля країни. Якщо змитуть це все з майданів, то тоді вони не просто будуть хліб шукати, вони будуть шукати іншу країну. А якщо ситуація врегулюється, то не треба буде запасатись продуктами. Не треба панікувати. Юлія Мендель, Віталій Захаров, Факти ICTV.